Параграф 12. Релігія та міфологія в стародавньому Єгипті, що відомо про релігійні вірування та міфи давніх єгиптян. Релігія відгравала величезну роль у житті давніх єгиптян. Вони вірили, що людьми і природою керують могутні істоти і Боги. Про них існувало чимало міфів кожне явище природи єгиптяни пов'язували з окремим Богом. Найголовнішим і наймогутнішим богом єгиптяни вважали Бога Сонця, його називали Ра, атон, гор, Амон чи Амон Ра. За їхніми уявленнями він вийшов із квітки Лотоса і створив усе довкілля. З вуз Бога Ра вийшли боги, з його очей люди. Ра очолив небесну раду, де його божественним помічником став Бог мудрості тот, винахідник писемності. Він навчив людей читати і писати, володів часом, розділивши його на роки, місяці, дні, знав йому рахунок. Його зображували з головою птаха Ібіса з довгим дзьобом Бога землі звали Геп і зображували його у вигляді старця з бородою і царськими прикрасами або людини з головою змії, адже змія земляна тварина. Богиня неба Нут, в єгиптян, була величезною прекрасною коровою, темне тіло якої вкривали зірки. Щоденно ковтала вона зірки, щоб потім народити їх знову. Так єгиптяни уявляли зміну дня і ночі. Часто богиню Нут зображували у вигляді жінки, що торкається землі кінчиками пальців рук і ніг. У стародавньому Єгипті був поширений культ тварин, деяких з них вважали священними. Якщо людина вбивала священну тварину через незнання, то платила штраф, а якщо навмисно її карали смертю. Релігія це віра в існування надприродних сил, богів, духів, душ, їхню здатність впливати на світ і долю людей та поклоніння їм, з якою метою і як у Єгипті споруджували піраміди. Єгипетські фараони задля увічнення свого імені ще за життя будували на західному березі Нілу гробниці величезних розмірів піраміди. Перша піраміда в стародавньому Єгипті була побудована в третьому тисячолітті до нашої ери. Це ступінчата піраміда фараона Джосера, розташована неподалік від древнього міста Мемфіс. Найвідоміші піраміди, розташовані на скельному плато Гіза на західному березі Нілу, нині це передмістя Каїра. Найбільшою з них є піраміда Хеопса. На відміну від піраміди Джосера, вона має не ступінчату, а чітку геометричну пірамідальну форму. На її спорудження пішло приблизно 2,3 мільйона кам'яних брил, кожна з яких важить більше двох тонн. Вони були підігнані одна до одної з неперевершеною точністю. У глиб піраміди веде вузький хід. У невеликій кімнаті лежала мумія фараона та численні скарби. Піраміди будували геніальні майстри та висококваліфіковані робітники, архітектори, каменотеси, геометри, фахівці з підйому важких предметів та інше. Особливі робітничі загони працювали і в сусідніх каменоломнях. На будівництві панувала сувора підпорядкованість, що забезпечувала ритмічну роботу. За підрахунками вчених, на спорудженні піраміди працювало приблизно 25 тисяч людей. Поблизу пірамід розташована одна з найдавніших і найзагадковіших на нашій планеті монументальних скульптор. Це вирізблений із цілої скелі великий сфінкс Велетенська за 20 метрів, завдовжки в 73 метри, статуя лежачого лева з головою людини. Навіть і нині вчені не знають точного віку цієї статуї та хто її міг створити. Піраміди та великий сфінкс викликають захоплення вже не в одного покоління людей. Араби склали приказку. Все на світі боїться часу, а час боїться пірамід. Чимало таємниць зберігають ці величні споруди, одне з чуде світом.